Слова не забути головне. Щойно закінчився концерт в Майамі. Ми відіграли 12 концертів в 12 містах. Ця частина американського туру завершується. Ми летимо в Європу і там маємо ще 15 концертів. Потім Нова Зеландія, потім Австралія. Нарешті пісня «Майамі» прозвучала наживо в Майамі. Нам прийшлося чекати 15 років, і от сьогодні це сталося. Люди записували цей момент на відео, і нам було досить приємно, що ми маємо змогу виконати цю пісню тут. Якщо ви ще не вирішили приходити до нас на концерт чи не приходити, то раджу все ж таки прийти. Чому? Тому що, до прикладу, у Сполучених Штатах ми зібрали майже 300 тисяч доларів для аптечок для наших українських військових. А з вашою допомогою зберемо ще більше.